Сфабриковано проти Едема Бекірова справу не передаватимуть до Красноперекопська. Так званий Верховний суд Криму пішов на поступки тяжкохворому політичному бранцю Кремля. Його й надалі судитиме Сімферопольський суд. За словами адвоката Олексія Ладіна, це може врятувати життя Едемові Бекірову. Із важкими вадами здоров'я він не витримав би етапування. На цьому милосердя окупаційних суддів закінчилося. Вкотре відхилили прохання адвокатів призначити додаткову судово медичну експертизу. Мовляв, вона не стосується суті сьогоднішньої справи. Окупаційний Верховний суд Криму розглядав апеляцію на продовження арешта Едема Бекірова до 11 жовтня. Але озвучити своє рішення так звані судді сьогодні не встигли. Засідання перенесли на завтра. В рамках этого судебного заседания в очередной раз было рассмотрено ходатайство защиты о проведении судебно-медицинской экспертизы в отношении Эдема Бекирова, надлежащей судебно-медицинской экспертизы. К сожалению, в очередной раз в этом было отказано. Защита уже на протяжении всего времени, как Эдем Бекиров находится в СИЗО, более 8 месяцев, во все инстанции неоднократно пишет, просит, требует проведения надлежащего медицинского обследования и восстановления тех болезней, которые, собственно, у него есть. Сегодня на судебное заседание закончилось поздно, перенесли на завтра. Едема Бекірова, нагадаю, російські ФСБівці затримали на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом 12 грудня торік. Тяжкохворого кримського татарина з серйозними вадами серця, цукровим діабетом та раною, що не гоїться на місці ампутованої ноги, окупанти цинічно звинуватили в організації таємного схрону з вибухівкою поблизу окупованого Красноперекопська. В нелюдських умовах Сімферопольського СІЗО Едема Бекірова без жодних на те підстав утримують вже майже 9 місяців.